Не менше політичних пристрастей цього тижня було і за 600 кілометрів від Прикарпаття, в самій Раді. Депутати, попри карантин, зібралися одразу на три позачергові засідання в один день. Причому третина обранців прийшла без масок. Традиційно голосували, сперечалися і штовхалися. Та навіть кидалися звинуваченнями у нетверезості. Щодо усього цього політичного фарсу напрошувалось лише одне питання. Навіщо ви збирались? Відповідь шукала Анна Камінєва. Вони перервали карантин, аби прийти сюди. І за день одним махом провести три позачергові засідання. Дієві особи цього політичного дійства відомі. Сцена теж. Зала під куполом. Отож, дія перша – військово-дипломатична. Ми назвали війну війною. Ми чітко написали, не шукаючи за вербальними формами, російська агресія і так далі. Ми назвали, що це російсько-українська збройна агресія, де агресор є Російська Федерація. Постанова з тими ж закликами, що й завжди. До Росії припинити бойові дії на сході України, до світу посилити тиск на Москву. Здається, іноді, що депутатів Верховної Ради використовують як дипломатичні меблі. А парламент перетворюється на джерело паркетних заяв. Не можна паркетними дипломатичними заявами підміняти реальну дипломатичну роботу. І хоч документ підтримали майже всі фракції, ще й конституційною більшістю, в опозиції переконані, самих слів замало. Парламент в прошлом созиві, да вже і в этом, понапринимал вже з десяток таких постанов. Це ніякого відношення не має к реальному умиротворенню, завершенню війни. Примирению, переговоры надо проводить и надо добиваться миру, а любые постановы это чисто политические действия, имитация как бы деятельности, но без какого-то конкретного результата. Є речі, на які держава має реагувати негайно. По-перше, необхідно для того, щоб нарешті була задіяна контрснайперська складова. Ми маємо відповідати на будь-який обстріл наших позицій. Дія друга – економічна. Від держави 8 тисяч і ще бонус зверху докине місцева влада. Якщо зможе, підприємці червоних зон таки отримають карантинні виплати. За 312 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. 307 зелених кнопок і бейбі-бокси знову купуватимуть через систему ProZorro, а їхню остаточну вартість визначить аукціон. А ось за інші законопроєкти так одностайно не голосували. Завже традиційно тисли «Слуги», «Довіра» і «За майбутнє». Цього вистачило, щоб розблокувати велику приватизацію, яку раніше поставили на паузу через пандемію. І наповнення бюджету, і це важлива економічна реформа. Маємо державну власність передавати в приватні руки, які будуть її давати раду. Все залежить від менеджменту і від контролю. Якщо держава в особі конкретних менеджерів не в змозі забезпечити контроль, то це не означає, що держава має позбуватися за безцінь. Розмови про те, що ми відкриваємо велику приватизацію в умовах війни, в умовах кризи, в умовах, коли на наші державні ринкові активи немає ринкової ціни, це злочин. Уже одну зроблену помилку з приватизацією «Слуги» таки визнали. І вирішили знову написати список заборонених до продажу держпідприємств, який самі ж скасували. Час збирати каміння. Каміння, яким, в принципі, вельми справедливо летіло у нас з різних сторін, за що я персонально приношу свої вибачення. І у нас є можливість виправити цю помилку і прийняти новий перелік. У новому переліку, серед іншого, «Нафтогаз», «Укрзалізниця», «Укрпошта», «Енергоатом», «Укренерго», «Чорнобильська АЕС», «Укркосмос». Та цього замало. Має бути більше. Та список чомусь схуд у кілька разів. До другого читання обіцяють доповнити. Якщо наші газові сховища тепер будуть з молотка продавати, чому такий закон? Це категорично недопустимо. І тут все, що стосується продовольчої безпеки, дається на продаж. Всі наші транспортні засоби, два наших національних банка, мається на увазі державних. І дія третя, політична, остання. Кіно «Під купол» принесли правоохоронці. Звітують про події на Банковій. Акція спланована, про провокації знали за декілька днів, уже вручили 7 підозр. Щодо свастики, яку намалював на стіні Офісу Президента.
Символ справді з'явився вже після завершення акції, о 23:35. І ми встановили цю особу. Та зовсім інша особа хвилювала нардепів не менше. СБУ займається розмальованими дверима і вибитими шибками. У мене одне питання лише, а у вас немає інших справ? У нас за кілька днів може прийняти присягу народного депутата громадянин Російської Федерації. То може ви ним займетеся? Йдеться про кандидата-переможця на довиборах на окрузі в Донецькій області. І займаємося ми всіма. Аксьона всі працюють з Аксьоновим, не переживайте. Шквал критики від опозиції та схвальні відгуки від монобільшості. Так реагували на постанову про засудження подій на Банковій. Обмін люб'язностями переріс у штовханину. І політичне дійство перетворилося на трагіфарс. Давайте стосунки за межами Верховної Ради ви з'ясовувати за допомогою двобою. Конфліктували нардепи Європейської солідарності та Слуги. Дійшло до звинувачень у нетверезості. В першому ряді сидить нетвереза людина. Провести зараз на алкогольний тест народного депутата на прізвище Ши. Ні, це неправда. Я вже казав. А ви можете здати аналіз там? Само собою. А от інші дискусії внутрішньопартійні точилися всередині «Голосу» кілька останніх тижнів. Половина фракції навіть заяву написала з вимогою переобрати керівництво політсили. Та це не розкол, запевняють у «Голосі». Знаєте, звичайна, напевно, криза росту, що є і добрим, і поганим одночасно. Посперечатися під куполом і понатискати на кнопки. Наступного разу депутатам випаде нагода 13 квітня. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Максим Чеплін, Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».